У столиці посольство Японії організувало церемонію ханамі з нагоди цвітіння сакури. Про це розповів надзвичайний і повноважний посол Японії в Україні Такаші Курай. Він нагадав, що 2 роки тому по всій Україні висадили 1800 дерев японської вишні і приурочили це до 25-річчя встановлення дипломатичних відносин. Тож уже вкотре біля Національної опери України відбулася церемонія милування сакурою, що в Японії називається ханамі. Для гостей свята організували чайну церемонію, і всіх охочих пригощали національними японськими стравами.